Умовами конкурсу було розповісти власну історію успіху, яка пов'язана із співпрацею бібліотеки з мешканцями громади, громадськими активістами та органами місцевого самоврядування, розповідає Людмила Молчанова. Кожний район, який об'єднався в громади, він показує свій результат, свою історію успіху. І як наша бібліотека вже задіяна в цьому проєкті, багато робіт було проведено. На даний час історія успіху, яка в нас визріла в минулому році, ми її вирішили показати в цьому конкурсі. Готувались до конкурсу близько тижня. З такого переліку учасників трошечки дещо, можливо, і вагалася, бо знаю, що є і сильніші громадські організації, які вже давно працюють, мають і волонтерську роботу, і громадську роботу. Трошечки вагалася, але, напевно, оце хотіння мене перебороло всі страхи. На базі бібліотеки створена громадська організація «Волочиська молодіжна рада». Голова громадської організації Денис Оліх розповідає, з чого вони розпочинали свою діяльність і як вона вплинула на перемогу. Стартанули ми з такого проєкту, який має назву «Добро починається з тебе». Перед навчальним роком для діток протягом місяця ми збирали шкільне приладдя і канцелярію, і до 1 вересня для діток з важкими життєвими обставинами цю канцелярію ми вручили. Ще один із їх проєктів під назвою «Трафарет» і допоміг отримати бібліотеці перемогу у конкурсі, розповідає Людмила Молчанова. Каже, суть проєкту – нанесення написів та малюнків перед пішохідними переходами. У нас був дуже багатий матеріал, світлини були, і відео було знято. Напевно, за рахунок того, що просто заявці, в які я подала, написала більшість про те, чого досягла наша громадська організація, і всі заходи, які робилися громадською організацією, молодіжною радою, вони йшли всі на розвиток громади. Волонтерська діяльність для допомоги як дітям, так і людям похилого віку. Людмила Молчанова каже, що перемога у цьому конкурсі допоможе залучити більше активної молоді до розвитку Волочиської громади. В майбутньому це буде ще одним таким сильним поштовхом для молоді нашої місцевої, не тільки яка є в нашій молодіжній раді. Головний трофей від команди проєкту – це буде професійна зйомка відеоролика на основі нашої історії успіху. Катерина Шевчук, новини на Суспільному, Хмельниччина.